Саме у цьому навчальному закладі майбутній чемпіон, який особисто освіту здобував у 130-й середній школі, що також на житловому масиві Перемога, взяв участь у своїх перших змаганнях. Звісно, про них він пам'ятатиме усе життя. Нині ж до школярів Володя завітав у якості гостя, якщо і не зіркою, то принаймні молодим амбітним гравцем, який попри власний юний вік встиг вже дечого досягти. Мої перші змагання проходили в цій школі, і дуже приємно повернутися через довге час сюди, бачити цих дітей. Я сам був на їхньому місці, і це дуже добре, що ми приходимо в школу і допомагаємо такими речами, подарками дітям. Це дуже добре, це дуже розвиває баскетбол в цілому. І ребятам полезно посмотреть, побігати з нами. Ну, це дуже добре. Потім Шевченко взяв участь у традиційній, як і для інших навчальних закладів, стислій урочистій церемонії свята баскетболу. І у них прихильників гри помаранчевого м'яча, а також їхніх тренерів і вчителів школи, почергово привітали головний тренер баскетбольного клубу «Дніпро» Денис Журавльов і голова Федерації баскетболу області 3x3 Михайло Зайцев. Останній зазначив, що подібними візитами до навчальних закладів міста вони не тільки пропагують та закликають усіх займатися улюбленим видом спорту, але й анонсують майбутні півфінальні поєдинки і вирішальний матч за звання чемпіона шкільної ліги баскетболу Дніпропетровська, які відбудуться на головній арені міста – Палаці спорту «Шинник». Ми анонсуємо це мероприятие. Ці мероприятия привлекають діючих спортсменів баскетбольного клубу «Дніпр», а також благодаря баскетбольному клубу «Дніпр» і федерації ми будемо проводити полуфінальні матчі в спортивному комплексі «Шинник». Це на сьогоднішній момент найсучасніший комплекс, який мається в місті Дніпропетровській. І учасники цих соревновань, тобто, видя спортсмена, видя такий зрелищний зал, звісно, вони будуть хотіти стремитися для того, щоб совершенствуватися і вже свої, будемо говорити так, спортивні досягнення в баскетболі. Далі головний тренер Дніпра Денис Журавльов презентував директору 66-го навчального виховного закладу Людмилі Коробці візок справжнісіньких помаранчевих баскетбольних м'ячів, які безсумнівно стануть у нагоді для проведення тренувань і занять. Потім були традиційний матч, де склади двох юнацьких команд захищали професійні виконавці – Володимир Шевченко і В'ячеслав Масальський. А апогеєм заходу свята баскетболу звично стало фотографування на загальну світлину на згадку про подію, які, на думку безпосередньо тих, хто працює з дітьми, потрібно проводити якомога частіше. Треба їх проводити як можна чаще, а більше всього привлекати зірок, тренерів. Тогда у детей будет мотивация, даже когда вот они пришли, у меня мальчики, вот, они сразу, посмотрите, кто пришел, сразу у них они заинтересовались. Я знаю, они там побежали потом автографы брать, то есть это у них уже мотивация, они стремятся к ним, естественно, побольше таких акций было бы намного лучше.